Шановні колеги, я хочу привітати всіх нас і ще з одним кроком до перетворення держави на зручний сервіс для людини. Кожне нове покоління надає все більшу перевагу електронним сервісам та способам взаємодії. І ми, ми не лише відповідаємо на цей запит, ми задаємо майбутні тренди. Ми наближаємо час, коли громадянин України зможе отримувати необхідне від своєї держави з будь-якого куточка і не лише України, але й світу, в тому числі і соціальний захист. Я хочу щиро подякувати команді Міністерства цифрової трансформації та їхньому лідеру Михайлу Федорову за шалений ентузіазм, темп, професійність у цифровізації нашої держави, усіх наших державних послуг, а зокрема до речі, за цифровізацію в сфері соціального захисту. Завдяки нашій спільній роботі від сьогодні через дію, не виходячи з дому, люди зможуть отримати і ще сім послуг соціального характеру, які, до речі, користуються найбільшим попитом. Це в тому числі оформлення субсидії, це призначення або перерахунок пенсії, це отримання довідок про страховий або трудовий стаж. Цими послугами щороку користуються більше 6, -6 мільйонів людей. Ми маємо від них зворотній зв'язок, і ми знаємо, що вони часто змушені за однією послугою іти або до відділу соціального захисту населення за іншою до пенсійного фонду. А люди хочуть дуже просто вони хочуть отримувати всі ці послуги з однієї точки доступу. Тому, окрім субсидій, нам дуже важливо було завести в дію призначення і перерахунок пенсій. Зараз особистими кабінетами порталу пенсійного фонду користуються 6,5 мільйонів людей, із них півтора мільйона це пенсіонери. А 5 мільйонів це люди, які працюють, і вони ще не отримують пенсію. Тому фактично половина застрахованих в країні вже надають перевагу електронній комунікації стосовно свого пенсійного майбутнього. І ми дуже хочемо, щоб це така можливість з'явилася і на порталі дія. Щоб ми, ми хотіли б, щоб максимально був автоматизований процес, щоб була скорочена кількість документів, полів для заповнення, а саме головне час на очікування. Для нарахування або перерахунку пенсії потрібно буде заповнити анкету, завантажити необхідні документи і надіслати заяву. І важливо також, що от такі, от таке спрощення це дуже важливо, тому що в умовах пандемії ці новації допоможуть літнім людям передпенсійного віку запобігти зайвим ризикам інфікування у чергах. А відтак ми точно знаємо, це збережуться життя. Більше не потрібно буде збирати довідки, відвідувати відділи соціального захисту, вистоювати черги. Люди зможуть скористатися сервісом порталу Дія, де за 15 хвилин, я хочу підкреслити, за 15 хвилин буде заповнена заява, треба її засвідчити електронним підписом, а все інше для призначення допомоги все буде підтягуватися автоматично. До речі, я хочу зробити дуже важливий е, акцент щодо довідок. Від сьогодні довідки ОК 5 і ОК 7 е, Люди знають про які довідки ми говоримо. Їх можна буде отримати, не виходячи з дому на порталі Дія через простий і зрозумілий інтерфейс. Про що ці довідки? Це довідки про, про трудовий і страховий стаж, і вони також є одними з найзатребуваніших серед людей. Ми щороку видаємо таких довідок близько трьох мільйонів. Для чого вони потрібні? Для призначення багатьох багатьох для призначення багатьох соціальних допомог при оформленні на роботу, для призначення пенсії, нарахування лікарняних, призначення допомоги по безробіттю. Тому ми також собі поставили за мету, щоб ці довідки людина могла отримати дуже швидко просто, просто в онлайні. Ми поставили собі за мету перевести державні послуги в онлайн, зробити їх зручними для людини. Тому під час цифровізації ми проводимо реінженіринг послуг, ми створюємо зрозумілі форми для подачі заявок, автоматично підтягуємо інформацію із наявних реєстрів, щоб людині не доводилося заповнювати її вручну. Ми хочемо мінімізувати можливості помилок та відмов в отриманні послуги, що також дуже часто сьогодні трапляється. Наша філософія вона дуже проста. Ми хочемо, щоб будь-яку послугу можна було отримати. Просто у декілька кліків. Шановні колеги, ви знаєте, ми намагалися встигнути зробити ці зміни до кінця осені. І я щаслива, що це вдалося. Але ми не зупиняємося ні на хвилину, і тепер наступне наше амбітне завдання увійти до нового року з вже наповненим єдиним соціальним реєстром, в якому буде консолідована інформація з різних державних соціальних реєстрів про права та історію взаємодії з усіма клієнтами соціальної сфері. А це близько 22 мільйонів людей. Ми мусимо поспішати так. Адже в минулі роки втратили надто багато часу, зволікаючи з наведенням порядку. Але упорядкована і інвентаризована інформація. Це зекономлені мільярди коштів для нас, для влади, це дуже важливий аспект, тому що ми зможемо спрямувати їх на вирішення реальних життєвих проблем і людей. І я вдячна нашим міжнародним партнерам, донорам, кожному, хто зробив внесок в цей складний, але дуже потрібний для України проект. Я щиро всім дякую.